Сили оборони України збили новий російський дрон «Камікадзе», новітню модифікацію «Куба». Це баражуючий безпілотник, здатний виявляти цілі за заданими координатами і їх вражати. Знищили ворожий БПЛА українські військові за допомогою зенітного FPV-дрону. Які швидкісні БПЛА використовують українські захисники та в чому різниця між зенітними та реактивними безпілотними літальними апаратами? Українські швидкісні дрони умовно розділяють на два типи. Перший – це зенітні БПЛА. Фактично, це звичайні FPV або дрони «Камікадзе». Зенітними їх робить спеціалізоване оснащення, таке як сенсори, радари та системи управління вогнем, що дозволяє їм ефективно виявляти та відстежувати цілі на великій відстані. Зенітні дрони можуть нести різноманітне озброєння, включаючи ракети, кулемети або кумулятивні боєприпаси, та здатні знищувати російські розвідувальні БПЛА, такі як «Орлан-10», «Зала» та «Суперкам», і навіть можуть вражати ворожі вертольоти. Такі дрони здатні працювати у складі протиповітряної оборони. Однією з переваг є їхня вартість. Ціна сягає 1000 євро, в той час, коли зенітні ракети можуть коштувати від 780 тисяч євро за одиницю. Зенітні дрони оснащені різноманітними технологіями наведення, серед яких радіокомандне управління. Це дозволяє дронам точно орієнтуватися у просторі. Також можливе лазерне наведення, яке забезпечує високу точність прицілу та використання машинного зору. Другий тип швидкісного дрону – це реактивний. Головна їхня особливість – це велика швидкість до 400 км на годину завдяки використанню реактивних двигунів. Також реактивні дрони мають аеродинамічну форму, яка сприяє підвищенню швидкості та маневреності у повітрі. Завдяки цьому дрон може виконувати високоточні завдання в небі та проникати вглиб тилу противника. У своєму арсеналі Україна має чимало швидкісних дронів. До прикладу, реактивний дрон-ракета «Пекло». Він здатен летіти зі швидкістю 700 км на годину на відстань до 700 км. І з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії-виробника засобів РЕП. Пане Анатолію, вітаємо вас. Вітаю. Тож, швидкісні українські дрони, реактивні, зенітні. Пане Анатолію, поясніть на пальцях, як кажуть, в чому різниця між ними? Давайте зауважимо, що ми всі бачили славнозвісний «Русоріс», коли наші дрони мультикоптерного типу перехоплюють розвідувальні дрони російські. Знов-таки, коли ми йдемо на інші задачі, тобто ми кажемо про, наприклад, ті ж самі шахеди, то швидкість шахеда набагато швидше. Тому треба шукати рішення, яке б дозволило нам би виконати перехоплення з розрахунку того, що треба або наздогнати, або випередити безпосередньо сам цей дрон. І тому за основу можна казати, що можна брати більш швидкісні двигуни, а це вже двигуни на реактивній тязі. Тому основна мета цих дронів – це все ж таки шагнути трохи вперед і вже почати працювати по швидкісним цілям. Пане Анатолію, що стосується швидкісних показників, на ваш погляд, з вашого досвіду, ви бачите вже певну стелю, за яку вже, наприклад, зенітний дрон не вийде? Для того, щоб перехопити будь-яку повітряну ціль, треба її знайти і тримати в повітрі з чітким розумінням щодо її координат. Тому тут є потреба в системах, радіолокаційних засобах, які б дозволили нам отримати чітку координату. А на останньому етапі можна вже і захопитися, наприклад, за рахунок безпосередньо камери або якогось іншого засобу. Тому, в принципі, тут я би зауважив, що ми просто виходимо в еру таких зенитних ракет, але основою цієї зенитної ракети виглядає як звичайний дрон. Пане Анатолію, чи вбачаєте ви сенс в українській розробці типу «Шахед»? Не вбачаю сенс, тому що у нас є прекрасні розробки набагато кращі за «Шахед». Я рахую «Шахед» неефективним засобом ураження, тому що ми бачимо, як проти нього ми протиставили. Вибачте, проти
тієї тактики, яку використовують росіяни, велика кількість заліза, велика кількість особового складу, велика кількість засобів ураження, в будь-якому випадку навіть неефективна зброя стає насправді складним для перехоплення, тому або протидії. Тому тут знов таки вкотре наголошую, головне питання це технологічність. А у нас є деякі технологічні рішення, які дозволяють нам вибивати, наприклад, склади на аеродромах з ядерними потенціалами, якщо ми кажемо про Російську Федерацію. Пане Анатолію, і можливо певним підсумком нашої розмови, ваше бачення з того, що можна оприлюднити, ваше бачення розвитку вітчизняних зенітних та реактивних дронів. Яке воно? Автоматизація процесів, тому що знов таки треба зазначити, що є важлива потреба. Це пошук засобів радіолокації, які будуть виявляти малопомітні, малорозмірні дрони. Додатково для того, щоб окрім того, щоб їх побачити, треба захопити і тримати, постійно передавати на засіб ураження координату, за якою прямує цей засіб. Додатково треба зауважити різноманітність засобів ураження, які будуть працювати або за рахунок кінетичного знищення, або за рахунок підриву поля. І саме зенитний дрон це те рішення, яке буде основним засобом протидії саме проти розвідувальних ударних дронів малого зразка. Пане Анатолію, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії-виробника засобів РЕП.